Трагедія сталася в багатоповерхівці по вулиці Академіка Павлова влітку минулого року. За даними слідства, Костянтин Безрук увірвався до квартири та почав гатити по сім'ї. Олег Соловйов та його цивільна дружина Яна загинули на місці. Вижити вдалося лише їх дочці Саші. У неї кулі потрапили тричі і всі на виліт. Мати Олега знаходилась в ванній. Син ще спав, невістка на балконі вила. Я думала, глушителя діяли, я думала, що баклажки там воду возим, стояли в коридорі, я думала, баклажки хлопають, а то вона глушителем, це 3 хвилини діяла, не можу, синочок, я не можу, як пережити це, не знаю. В этой квартире и все это на моих глазах практически. Обвинувачений свою провину визнає, але запевняє, що всьому виною його психічний стан. За результатами однієї з експертиз, яка проводилась в Дніпрі, чоловік визнаний неосудним. Тобто він не в змозі відповідати за свої вчинки. Вот эти люди, они азотами, они пользовались гипнозом, эзотерика, они поразили со мной какой-то аж стерилитим. Я после этого начал слышать это все. Але ви знаєте, що ви стріляли? Не знаю. Я убила сатана і не сатану. Але в прокуратурі з висновками фахівців не погодилися. Слідчі встановили, що підозрюваний ретельно спланував злочин, а після намагався уникнути відповідальності. Крім того, Безрук не перебував на обліку в психіатричних закладах, мав посвідчення водія та дозвіл на зберігання і носіння зброї. Київські експерти повідомили, Безрук усвідомлював і усвідомлює свої дії. Наприкінці минулого року обвинувачений заявив клопотання про розгляд справи судом присяжних. Близько 7 років в Україні такою можливістю можуть скористатися ті, кому загрожують довічне ув'язнення. Согласно закону, он имеет право на суд присяжных. И, к сожалению, идет практика судебная таким образом, что суды очень часто становятся на стороны обвинения. И суд присяжных, по нашему мнению, сможет обеспечить именно независимое, объективное и беспристрастное рассмотрение этого уголовного дела. У прокуратуры зазначают, что суд присяжных долучают вкрай рідко и в області, и в Украине в цілому. Київська область – це не перший випадок, він, така практика існує, в цьому немає ніяких проблем. Я, як прокурор, буду використовувати всі законні можливі інструменти, в тому числі з урахуванням наявності присяжних, при формуванні своєї думки, клопотань, допиті свідків, вивченні письмових там, доказів чи іншого. Буде відрізнятися від традиційного? Не думаю, що це буде суто відрізнятися. У Київському райсуді обрали 3 основних та 2 запасних присяжних. Кожен володіє українською, не займає посади держслужбовця, адвоката чи нотаріуса, не має судимостей та родинних зв'язків з потерпілими та підсудним. Одна з присяжних – працівниця територіального центру з надання соціальних послуг Тетяна Яценко. Жінка каже, до судового процесу не готувалася, але чого від неї очікують, розуміє. Слышала только то, что в новостях передавали. Ну, знаете, когда это тебя не касается даже вот таким образом, как присяжного, ну, наверное, относишься к этому, как, ну, да, произошло горе, да, вот. Ну, и все. А тут уже получается, что как бы, уже имеешь отношение к этому делу. Прокурор зачитав обвинувальний акт. За версією слідства, мотивом вбивства стали борги Соловйова. Мати та донька загиблого подали позови на матеріальне відшкодування в розмірі 30 та 100 тисяч гривень відповідно. Також вимагають компенсувати моральну шкоду. Це ще 5 та 2 мільйони гривень. Прокуратура подала клопотання про подовження безроку запобіжного заходу ще на 2 місяці. Не надо сидіти. Наступне слухання призначено на 18 березня. Юлія Бойко та Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив».